В ефірі «Суспільного мовника ЮА Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Нову сучасну вбиральню на місці старого туалету почали зводити у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Про це розповіла начальниця відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, на реконструкцію планують витратити з міського бюджету понад 2,5 мільйони гривень. Розпочаті роботи в цьому році плануємо закінчити до кінця наступного року. Там ще передбачаються окремі кабінки для мами з дитиною з пеленальним столиком, влаштуванням, кабінка для людей з обмеженими можливостями. Про громадські вбиральні Хмельницького, їх вартість та необхідність встановлення дивіться у наших наступних випусках новин. 5 мільйонів 69 тисяч гривень надали з міського бюджету Хмельницького на капітальний ремонт території біля озера у мікрорайоні Озерна обласного центру. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства міської ради Тетяна Цип. За її словами, у 2019 році використають 1,9 мільйона гривень. Решту суми освоюють до кінця 2020 року. Розроблена документація на капітальний ремонт зеленої зони навколо водойми. І проектною документацією було розраховано 7 мільйонів 725 тисяч. В результаті тендера виграла підрядна організація, яка запропонувала суму 5 мільйонів 700 тисяч гривень. На цьому тижні підрядник має розпочати підготовчі роботи, каже Тетяна Цип. До закінчення 2019 року з'являться доріжки з Бруківки. Після завершення робіт у 2020 році при достатньому фінансуванні встановлять сучасне LED-освітлення, лавочки та сміттєві баки. Планується влаштування доріжки Бруківкою. Ми отримуємо тротуарну доріжку десь протяжністю 1,5 кілометра. Буде освітлення. Встановлені ліхтарі, сучасні LED-освітлення, лавочки, урни для сміття. І запроєктовані місця розташування, які в подальшому будуть облаштовуватися там дитячі площадки або спортивні площадки. Сьогодні з 9 до 17 години буде відсутнє водопостачання у деяких будинках на вулиці Лісогринівецькій обласного центру. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, води не буде у зв'язку із виконанням планових робіт із приєднання новозбудованого водопроводу на Староконстантинівському шосе 2/1Є. Сільськогосподарський ярмарок до Дня працівників сільського господарства відбудеться 9 жовтня у обласному центрі. На вулиці Прибузькій від Кам'янецької до вулиці Свободи фермери та виробники сільської продукції області представлять на продаж товари власного виробництва. Розпочнеться ярмарок о 8 ранку. Хмельничанин Олександр Ястребов – заслужений майстер спорту України з кікбоксингу, який здобув золото і срібло на абсолютному чемпіонаті світу з бойових мистецтв в Італії, повернувся зі змагань у Хмельницький. Сьогодні кореспонденти Суспільного планують зустрітись із чемпіоном світу на тренуванні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, де спортсмен частково готувався до міжнародних змагань. Нагадаю, золото спортсмен виборов у вазі 63 кілограми у розділі «Легкий контакт». Срібло у повному контакті. За словами заслуженого тренера України Максима Чайковського, на об'єднаному чемпіонаті світу змагались 5 тисяч спортсменів зі 107 країн, які представляли 28 федерацій бойових мистецтв. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Facebook. Побачимось!